миколаївці вшанували пам'ять героїв Крут. Туберкульоз на Миколаївщині лікують амбулаторно. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Сьогодні у Миколаєві покладанням квітів та до пам'ятника Героям Небесної Сотні вшанували пам'ять загиблих студентів під Крутами. Біля пам'ятника збираються люди. Це містяни. Серед них, зокрема, студенти, військові, правоохоронці. За підрахунком останніх, покласти квіти прийшло близько 250 людей. Тих студентів можна назвати першими кіборгами, тому що вони фактично це молоді хлопці з 18 до 25 років, які поклали своє життя за вільну Україну. Зараз продовжується війна з Російською Федерацією на території України. І наші хлопці також від 18 років боронять державу, виконують завдання на сході країни. Я просто не маю уяви, як це будучи студентом, боротися. Я живу спокійним життям і я навіть не знаю, як це бути на фронті. Студентка першого курсу Яна Поклицька Чорноморського національного університету імені Петра Могили вивчає історію і проводить паралелі між подіями сторічної давнини і сьогоденням. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять тих хлопців, тих саме, які віддавали честь і захищали український народ, суверенітет нашої держави, боролися за свій край та зробили все для того, аби існувала українська держава. Тому ми повинні пам'ятати кожен день, хто боровся за наш край. І ми можемо провести паралель із сьогоднішнім часом. Адже це дуже важливо, це приклад відданості та мужності українських саме захисників. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків, але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на декілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдовій могилі. Про події тих днів в Україні створили фільм «Крути 1918». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом 2019 року у порівнянні із 2018-м захворюваність на туберкульоз на Миколаївщині знизилась майже на 5%. Одна із причин – амбулаторна форма лікування. Про це повідомила головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації з питань фтизіатрії Євгенія Баненкова. Євгенія Баненкова говорить, і ситуація із туберкульозом на Миколаївщині повністю контрольована. Основні показники захворюваності, поширеності та смертності в нас постійно, планомірно знижуються. Так, захворюваність у нас знизилась протягом 2019 року в порівнянні з 2018 роком на 4,7%. Смертність у нас знизилась на 17,6%. Майже. У нас зменшилась кількість хворих. Пріоритет у лікуванні туберкульозу на Миколаївщині у амбулаторних моделей. На даний момент у стаціонарі знаходяться хворі з відкритою формою туберкульозу. Хворі, які не є заразними для оточуючих, лікуються амбулаторно. Переважно у стаціонарі знаходяться лише бактеріовиділювачі. Можуть знаходитись хворі, які не є заразними, лише якщо вони у важкому стані. Тобто за важкістю стану, але лише до стабілізації стану з подальшою випускою на амбулаторне лікування та лікування в домашніх умовах.
Захворюваність на туберкульоз знизилась і серед дітей та підлітків. У 2018 році – 25 дітей, у 2019-му – 10. Завідуюча дитячим відділенням фтизіопульмонологічного медичного центру Світлана Стригуль говорить, немає потреби тримати у стаціонарі дітей із небацилярною формою захворювання. У зв'язку з тим, що у нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми. Вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах – вдома. В інфекційні установи мають заходити тільки діти, хворі активним туберкульозом. Не мають сюди заходити на стаціонарне лікування діти з осередків туберкульозу, просто із латентною туберкульозною інфекцією, тобто ті, хто, грубо кажучи, не мають захворювання. Амбулаторні моделі лікування туберкульозу діють з 2016 року. Хворий знаходиться на стаціонарному лікуванні обмежений час – до моменту, коли перестає бути переносником інфекції. У цьому році впроваджені режими короткострокового амбулаторного лікування. Це режим 9-12 місяців резистентного туберкульозу і нові препарати – бідаквілін і деламанід, котрі раніше не використовувалися в режимах лікування в Україні. Такі моделі лікування сприятимуть подальшому зменшенню захворюваності на туберкульоз, говорить Євгенія Баненкова. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаївському зоопарку на карантині зараз знаходяться рептилії – дві молоді синьоязикі сцинки та королівська мексиканська змія, а також дві молоді рептилії мадагаскарської колючихвостої ігуани, які народилися у стінах зоопарку. Про те, як вони почуваються та про подальшу долю – далі у матеріалі. В результаті обміну з приватних колекцій до Миколаївського зоопарку потрапила королівська мексиканська змія віком близько 2 місяців. Її виміняли для самця, аби в подальшому утворилася пара. Молодим ящіркам виду синьоязиких синків 6 місяців. Вже 2-й тиждень вони, як і змія, знаходяться на карантині. Це потрібно, аби рептилії змогли адаптуватися до нового місця. В раціон харчування входять продукти рослинного походження і живий корм. Ці рептилії ще малі, аби встановити стать особин. Розмір – 40 см в довжину. Дорослі особини можуть сягати 60 см. Вони починають адаптуватись до нашого зоопарку. По-перше, тварини достатньо ручні, тому їм набагато простіше звикнути до нового місця. Тобто вони не лякливі, контактні. З ними, як то кажуть, можна спілкуватися, можна брати в руки. Це дуже сильно допомагає в роботі. Вони не бояться нас, вони можуть поїсти біля нас, ми можемо подивитись, що вони їдять, який конкретно продукт їм подобається, що в подальшому ми будемо використовувати в якості основних кормів для цих тварин. Ящірки виду мадагаскарської колючихвостої ігуани народилися в зоопарку від пари, яка прибула сюди у 2018 році. Наприкінці 2019 року відбулася перша кладка яєць. Після інкубації народилися 2 особини. Для нас цей вид новий. Було цікаво, що в результаті ми отримали. Тваринам у нас сподобалось, підійшли умови, які ми створили – харчування, догляд, і вони дали потомство. Тварини ще як мінімум 2 тижні перебуватимуть на карантині. Після адаптаційного періоду їх всіх переведуть в основний відділ акватераріуму. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Наступний випуск дивіться о 19:00.